зараз. Володимир Завгородній разом з нами, блогер, вже традиційно пан Володимир включається до нас в ЕТР і досить таки активно, і, власне, от зараз його набираємо, і адекватно оцінює ті процеси, які зараз відбуваються, і тенденції, і перспективи. Пане Володимире, ви вже з нами на зв'язку, правильно чуєте нас? Так. Доброї ночі. От, бачите, гарні новини. Відмінили тривогу. Так, дійсно. Ми вже відносимось до цього, знаєте, як до нашої нової такої от реальності. Сподіваємось, вона буде недовго ще, але принаймні ми вже адаптувалися до неї, розуміємо, що робити, як діяти. І, до речі, глядачам, які нас зараз чують, просто закцентуємо, не нехтуйте, будь ласка. Наші люди, які працюють на радіолокаційних станціях і відстежують всі ці ворожі смертоносні ракети і літаки, вони просто очей не закривають для того, щоб якомога швидше попередити про небезпеку. Тож не нехтуйте, ідіть в укриття, щойно з'являється повідомлення про повітряну тривогу. Отже, пане Володимире, якщо підсумувати оцей 24-ту добу, що найбільше ви б окреслили як позитивну тенденцію, що окреслили б як тривожну? Що вас найбільше стурбувало, що найбільше надихнуло? Це цікаве питання, тому що якраз сьогодні, тобто вчора вже після опівночі, тому вчора. А вчора я вибрався в місто нарешті, бо я живу тут так дуже ізольовано. А вибрався в місто і подивився, чим живе місто, що там взагалі відбувається. І так, дійсно, почалася стадія акомодації, тобто пристосування до нових реалій. Блокпости, люди на них нормально реагують, вже ніякого нема такого, знаєте, першого шоку чи там подиву від того, що люди зі зброєю, роблять свою роботу, нормально все. Стосовно настроїв, я не побачив головного. Я не побачив ані якихось таких от масових капітуляційних настроїв або якогось бажання, щоб це все швидко скінчилося, бодай за яку ціну. Тобто люди звикають, люди розуміють. У таксиста на машині написано «Добрий вечір, ми з України». І так, в принципі, все позитивненько, і я думаю, що більшість населення України, якщо принаймні дивитись на Яготин і брати його за взірець, що більшість населення України або вже втекло, або вже вирішило, що вони лишаються і будуть потихеньку працювати собі і щось робити, щоб допомагати армії і взагалі захисту батьківщини. Тут варто зауважити, що пане Володимире, все ж таки будемо толерантні. Ті, хто втекли, зокрема за межі України, у них можуть бути для цього свої підстави, дуже вагомі. І зрештою більшість людей, принаймні з того, що от ми знаємо, отримуємо інформацію, вони і звідти намагаються допомагати, хто як може. Я абсолютно не засуджую. Насправді, це, розумієте, навіть не особистий вибір кожного, а, по-перше, треба розуміти, де ти більше можеш принести до користі. Це перш за все. Друге, у багатьох з тих, хто поїхали, у них більше немає де жити. Тобто ми знаємо, що це люди із Харкова, із Маріуполя, там все ж таки вирвалися, із інших населених пунктів. Це друге. І третє, Я вважаю, що у 2022 році війни більше не виграються кількістю людей, яких ти послав на фронт голих бос. А армія – це мотивована, професійна, навчена і споряджена така складна структура. І тому я, чесно, я не розумію, навіщо навіть зараз, наскільки я знаю, не випускають чоловіків призовного віку з країни, але я, чесно, не розумію, навіщо, що з ними робити? Якщо людина вирішила, що вона не здатна або не хоче воювати, що її змушувати там і заградотряди ставити? Я не знаю, мені здається, що це якось неправильно. Тим паче, наскільки я знаю,
В нас немає браку у бажаючих долучитися до захисту країни. Принаймні, в мене є знайомі, які досі ще бігають і намагаються потрапити на війну, а їх не беруть, бо місць нема. Кажуть, що навіть хабарі пропонують, ну це на рівні жартів, щоб взяли в тероборону. Ні. Я особисто питався влаштувати свого приятеля у 206 батальйон, бо в мене там є знайомі. Я намагався запропонувати хабаря, не беруть. Ні, все дуже прозоро, дуже, дуже чесно, не працює це. Тому навіть не намагайтеся, чекайте, черги батальйонів буде більше. І я сподіваюся, що ви не встигнете і що це все, скоріш, закінчиться, бажано на нашу користь. Але подивимось. Точно на нашу користь, як тут без варіантів. Просто ще питання часу, питання, звісно, тої болісної ціни, яку ми за це платимо. До речі, щодо мотивованості і професійності, і от зворотньої картини, так би мовити, у нашого ворога, йдеться вже не перший день про резерви, які намагається Росія нашкребти всюди, де тільки може. Навіть на Тихоокеанському флоті, десь там вже з Нагорного Карабаху, того от розмежування між Азербайджаном і Вірменією, звідти вже свій контингент пошкрябали, з Сирії, з Ірану, звідки тільки можуть. Арістович з цього приводу каже, що певні резерви накопичити вдало, десь пара-тройка, десяток другий батальйонно-тактичних груп, а якість їх доволі сумнівна. Це вже межа, на вашу думку, чи ще залишається теоретичний резерв? Це ота мобілізація, питання всеросійської мобілізації, воно все ще залишається відкритим. Або ж це вже, що називається, по сусекам все, що могли, і все. Прежде всего, я хотел бы предупредить наших телезрителей, что я не военный эксперт, как и Арестович. Это мое мнение личное. Він на вас ображується, до речі. Він вважає себе военным экспертом. Да, я в курсе. Но я считаю, что он хорошо смотрится в телевизоре. И вот в этой роли я его полностью одобряю. Он делает полезную и нужную вещь. И было бы здорово, если бы он ей ограничился. Но это, опять же, мое личное мнение. Вот. И как человек не военный и не специалист, я понятия не имею, какие там какие там резервы и какого они качества. Ну, честно говоря, даже та вот основная сила вторжения, которая была собрана Российской Федерацией, она, насколько я знаю, оказалась разного качества, очень разного. И некоторые элитные части Збройні сили України уже тоже переживали в большом процентном отношении. Вот, поэтому, хорошо, пусть подтягивают резервы из Карабаха. Я надеюсь, что там Армения с Азербайджаном как-нибудь воспользуются этой ситуацией. Было бы здорово, чтобы с Курил кого-нибудь подтянули. Я тоже думаю, что наши японские друзья будут очень заинтересованы этой новостью. Можно из Грузии перевести, и, может быть, там тоже что-нибудь начнет происходить. Вот, я считаю, что это будет интересно. Но на самом деле я думаю, что вопрос резервов Россия попробует решить за счет все-таки втягивания Белоруссии в этот военный конфликт, извиняюсь за выражение. Вот. Мне, конечно, не хотелось бы, чтобы так произошло, но есть определенные признаки, которые намекают, что да, такое действительно может произойти. Это еще посол покинув країну? Вроде как все там поразбегались, и вроде какие-то движения войск в Беларуси происходят. Я, честно говоря, не знаю. Я как бы за господином Лукашенко не замечал раньше суицидальных тенденций. Но все может быть, конечно, в первый раз. Вот. Единственное, что я думаю, что очень может это закончиться не так, как Александр Григорьевич себе видит.
Ну, зрештою, з Володимиром Путіним те саме сталося. Він зовсім по-іншому бачив те, як все буде відбуватися. Ну, маємо те, що маємо. Я у вас ще хочу, пане Володимире, запитати про переговорний процес і все, що відбувається навколо нього. Бо, знаєте, тут вже почали знову ж таки гірко жартувати про те, що маємо ознаки перемоги. Починаються суперечки, тільки там інше слово, щоб вже зайвий раз не валити в ефір там нецензурну лексику. Люди починають дуже активно, принаймні в соцмережах, ділитися думками, шукати зради і так далі. Ну і, в принципі, деякі заяви, які лунають, вони і спонукають до цих суперечок. У цьому зв'язку хочу вас запитати. Переговорний процес – це завжди складно. Особливо під таким пресингом, з такими втратами цивільного населення, з таким жахом, який відбувається нині в Маріуполі, в Харкові, в Чернігові. Це дуже важко. Як, на вашу думку, от, власне, знайти оту саму золоту середину, яку от намагаються знайти? З одного боку, переговорний процес – це компроміс. Має поступатися обидві сторони. З іншого боку, у нас суспільство вже в такому стані, що жодних компромісів воно просто не допустить. Як, на вашу думку, от, буде далі переговорний процес іти? Я попробую відповідати на цей питання максимально серйозно. Действительно, переговорный процесс – это поиск компромиссов. Но не совсем понятно, какой именно компромисс может быть, когда, например, мы хотим, чтобы нас оставили в покое, а Россия просто хочет, чтобы мы исчезли. Не совсем понятно, как здесь, знаете, сойтись посередине. То есть нам исчезнуть наполовину, или половину населения куда-то деть, или половину территории отдать. Ну, не очень понятно, вот, о чем именно торговаться. Потому что вот все эти рассказы про денацификацию, там, про демилитаризацию, ну, понятно, что это для бедных, и что цели на самом деле совершенно другие у Российской Федерации. Цель-то уничтожить Украину в том виде, в котором она есть сейчас, то есть либо преобразовать ее в марионеточное государство, абсолютно подконтрольное, бедное, это важно, потому что богатая и успешная Украина – это угроза для государственного строя России. Потому что, ну, пример такой, знаете, могут россиянам начать в голову приходить ненужные идеи. Вот, и, ну, я вот, честно, не совсем понимаю, о чем переговариваться. Но переговоры, безусловно, нужны хотя бы для того, чтобы облегчать гуманитарные кризисы. Переговоры эти будут идти тем успешнее, чем больше побед будет одержано на поле битвы сбройными силами Украины. К сожалению, со своей стороны Россия тоже будет пытаться эти переговоры подстегнуть и направить в нужном им направлении. И боюсь, что это будет сопровождаться террором гражданского населения. Ну, собственно, мы это уже видим. Просто я боюсь, что это будет продолжаться и усугубляться. Отдельно я хочу сказать, что многим не нравится состав переговорной делегации. Многие считают, что там должны были быть другие. Но я считаю, что это тоже работает на нас, потому что любой человек, который пробовал о чем-то договариваться с Арахами и Подоляком, должен понять, что они используются как психологическое оружие против русской делегации. Ну и по поводу вот этих споров, назовем это так, чтобы не использовать то слово, которое было использовано в оригинале, я думаю, что лучшее лекарство от бурных обсуждений в интернете – это отсутствие странных заявлений, которые делают наши власти и приближенные к ним люди. Потому что когда начинается обсуждение там, того, что вот надо бы поменять конституцию, там, мы поменяем конституцию, перестанем стремиться в НАТО, и начинают обсуждать, а как это можно сделать в условиях военного времени. Естественно, у людей это вызывает определенные реакции, совершенно предсказуемые. Причем я хотел бы напомнить, что у нас впервые в обществе есть определенный консенсус насчет НАТО, и процент людей, которые поддерживают вступление в НАТО, как никогда велик. И в этот процент входит именно та пассионарная часть, которая на самом деле делает власти проблемы. И поэтому ее нельзя игнорировать. Нельзя просто
ну, просто сделать вид, что вот, а мы как-нибудь объясним, мы тут как-нибудь пропетляем, а потом как-нибудь оно там само все произойдет. Нет, так не будет. Конечно же, мы будем и уже испытываем огромный прессинг с самых разных сторон, в том числе со стороны Европы, потому что там тоже есть силы, которые хотят как-нибудь это быстрее замять, потому что реально, понимаете, для очень многих людей, как ни странно, стало сюрпризом, что если в самой крупной стране Европы вдруг начнется полноценная война, то это будут проблемы для всех и, возможно, для всего мира. Сейчас вот с удивлением генеральный секретарь ООН обнаружил, что, оказывается, это грозит нам голодом в мировом масштабе, в Африке, в Азии, потому что нарушена логистическая цепочка, потому что может не случиться посевная в том объеме, в котором нужно. Вот для него это было сюрпризом. 8 лет он об этом не думал, и сейчас такой, ух ты, надо же, еще и беженцы, вот это да, кто же мог подумать, чувак, ты точно компетентен для работы, которую делаешь, может, ну, там, я не знаю, курс какие-то пройти, что ли. Ну, все же было очевидно. И сейчас мы будем подвергаться прессингу, чтобы каким-то образом быстрее это закончить. Любой ценой, которую, естественно, заплатим мы. И примеры этого уже были. И вот недавно была история в эфире немецкого телеканала, где журналист напрямую у нашего посла, если не ошибаюсь, спросил, типа, сколькими жизнями гражданских вы еще готовы пожертвовать, прежде чем пойдете на компромиссы? Так, и пан Андрій Мельник, до речі, дуже добре відповів на це запитання. Да, думаю, незручно стало. Это типичный victim blaming. Мы перекладываем с больной головы на здоровую, или наоборот, со здоровой, я не знаю, я забыл, как правильно говорить. Это не мы убиваем гражданское население, это Россия убивает гражданское население. И самая большая проблема заключается в том, что любой компромисс вида мы разоружаемся и перестаем угнетать русскоязычных, вот вроде меня, который сейчас в эфире тут разговаривает на русском. Вот все вот эти вот компромиссы мы принимаем, а нам за это выдают новую бумажку, в которой написано, что Россия, Британия и США в этот раз уже точно обязуются соблюдать, уважать наш суверенитет. Все это означает просто то, що через несколько лет буде нова війна. Я зрозуміла, зрозуміла, пане Володимире. Власне, як тут не згадати видатну Голдну Мейер, і як вона казала про Ізраїль, вони хочуть, щоб ми були мертві, ми хочемо жити. Тут мало місця для компромісу. Схоже, це і про нас тепер теж. Принаймні, так воно виглядає. Дякую, пане Володимире, дякую за включення. Володимир Загородній, блогер, ділився своїми думками, своїм баченням того, що нині відбувається і як далі воно, куди, в який бік буде рухатися. Очікуємо від вас наступних включень. Дякую вам.